У Солотвинській селищній раді активно працюють над розвитком територіальної громади. Це вдається завдяки транскордонному співробітництву, зокрема з Румунією, Словаччиною та Угорщиною. Є вже і перші плоди плідної співпраці. На сьогоднішній день ми реалізовуємо 5 проєктів транскордонного співробітництва по програмі «Румунія-Україна» та по програмі «Румунія-Україна, Угорщина, Словаччина». Один проєкт нам вдалося вже повністю реалізувати і закрити в січні. Ми прозвітувалися та чекаємо останній транш коштів. Найбільше проєктів наразі у сфері надзвичайних ситуацій та охорони здоров'я. В рамках реалізації закуповують техніку та необхідне обладнання. За програмою «Разом готові до надзвичайних ситуацій», бюджет якої чималий. Ця вся техніка була придбана за кошти програм. Ці всі проєкти були в сфері надзвичайних ситуацій. Це проєкт «Разом готові до надзвичайних ситуацій». Це по програмі «Гускрой.UA» з бюджетом у 240 тисяч євро. Параметром даної програми є Румунія. Співпраця між країнами відбувається не вперше, адже громада знаходиться біля державного рубежу. Даний проект спрямований на дорожню інфраструктуру, її ремонт та підтримку налаженого стану. Це комуна Моїсей. По проєкту ми купили цю техніку, яку ви можете побачити ззаду. Це машина дорожня комбінована для ремонту доріг, а зимою вона переоблаштовується для утримання доріг, має снігочисний відвал та піскорозкидач. Профілактика та загальна оборона в надзвичайних ситуаціях – ще один напрям роботи. Загальний бюджет складав 240 тисяч євро. Даний проєкт також належить до програми «Україна-Румунія», в рамках якої для громади було закуплено екскаватор. Нам вдалося дуже багато чого закупити. Цей бульдо-екскаватор вартістю 67 тисяч євро, снігочисний відвал, піскорозкидач. Тут він не представлений, ми також закупили мотовсюдиход, обладнаний пожежогасильним модулем. На ньому можна виїхати в труднодоступних місцях, наприклад, літом, коли якісь пожежі в лісу. Роботи вже наближаються до завершення, і жителі громади вже бачать результати. Зокрема, що стосується закладів охорони здоров'я. Так, разом з партнерами вдалося здійснити ремонтні роботи у 3 медичних установах, повідомляє Діана Штефан. Проєкт по надзвичайним ситуаціям по програмі «Румунія-Україна» та проєкт в сфері охорони здоров'я «Комунікація – це ключ» завершується в липні місяці. Проєкт в сфері охорони здоров'я ми в прошлому році зробили 3 ремонти в 3 закладах охорони здоров'я. У нас остався останній захід – це закупка обладнання УЗД-апарату. Сьогодні якраз у нас має відбутися аукціон, побачимо, хто буде переможцем. Це буде УЗД-апарат загальною вартістю 44 тисячі євро. З початком військового стану темп робот трохи зупинився. Проте зараз знову починають його нарощувати та вже розробляють нові проекти, аби покращити громаду. Дуже складно було, тому що коли почався військовий стан, у нас заморозилися всі проекти, так як Державна казначейська служба України не пропускала жоден платіж. Ми написали дуже багато звернень, багато листів до прем'єр-міністра, в обласну раду, і ми просили розширити перелік платежів і включити в постанову 590 закупівлі за кошти міжнародної технічної допомоги. В травні нам вдалося добитися зміну постанову, і почалося опять реалізація проєктів, і нам провели платежі. Але у нас все-таки є і тепер певні складнощі, тому що коли немає живих грошей в казначействі, тоді платежі трошки затримуються, не за 3-4 дня, там тиждень-2-3. Працювати активно планують і надалі. До кінця року планують реалізувати ще 2, один з яких інфраструктурний, масштабний, «Безпечне майбутнє». У нас є один дуже цікавий проєкт, називається «Безпечне майбутнє». Проєкт по програмі «Румунія-Україна». Партнерами в даному проєкті є 2 мерії з Румунії. Це мерія міста Сігету-Мармаці, що по сусідству з Солотвином, та мерія міста Баямари, а також виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради. Проєкт великий, інфраструктурний, він передбачає створення 4 дата-центрів. Таких дата-центрів в Україні тільки в місті Луцьк створених. Передбачається проєктом створення дата-центру, де буде розміщене програмне забезпечення, кімната для операторів та кімната, де будуть встановлені все обладнання.
Навіть у складний для країни час громада продовжує працювати та тримає курс на розвиток.